Тепло та економно. Жителі багатоповерхівки на вулиці Соборна, створивши ОСББ, відразу взяли участь у муніципальній програмі сталого розвитку. Це дало можливість провести термомодернізацію будинку. Тепер, перш за все, тут тішаться мешканці утепленими фасадами та встановленим автоматичним регулятором на лічильник тепла. Ми першу зиму зимували, то 20% зекономили, тобто всі кошти, що мешканці здали на регулятор, вони за першу зиму відбилися для них економія 20% на теплі. Це вже були 34 гривні за 1 гігакалорій. Також за час існування ОСББ у будинку зробили ремонт електропроводки та встановили світлодіодні прожектори біля кожного під'їзду. Проте є ще чимало проблем, які варто вирішити у доволі старій будівлі, розповідає Вікторія Стасюк. У нас мережі інженерні в дуже поганому стані. Тобто це і електромережі, мережі водопостачання, мережі каналізаційні і теплові мережі. Дах в поганому стані, але ми в цьому році вже водозливну систему зробили, відновили так, як утеплення, воно не повинно замокати від дощів. Тому частково дах ми вже поремонтували. Усі ці проблеми мешканці багатоповерхівки будуть вирішувати вже у наступному році. Як розповідає голова правління ОСББ цього будинку, є два варіанти фінансування ремонтних робіт – за кошти мешканців або ж за програмою термомодернізації. Яким шляхом йти – рішення прийматимуть вже самі мешканці. Павло Невесенко, Роман Шиконець. Випуск новин.